Проект «Краматорськ інтелектуальний» продовжує свою ходу. За цю справу взялися три краматорські організації – Центр громадянських ініціатив «Зірка Крама», клуб підприємців «Наша справа» і благодійний фонд «Русь». Саме вони проголосили стратегію розвитку Краматорська як інтелектуального міста. Ця проблема вже опрацьовується на світовому рівні. Потрібно це для того, аби подолати загальну соціально-економічну ситуацію. Рівень складності задач став таким, що розуміти ці задачі, рішати і управляти цими задачами не представляється можливим при вот том взгляді на мир, про том образованні, которое є сейчас у сильних мира сего. І возникла задача нової вооруженності, новой ментальности, нового стандарта мышления. В напрямку інтелектуалізації в Краматорську діє три проекти: дитяча розумна іграшка, яка навчає ставити задачу і виконувати операції аналізу і синтезу, клуб «Руські шахи» і школа «Новий універсум». Ці три проекти поступово наближують людину до створення нової схеми мислення. Розробка парадигми нового мислення, іначе названа, називається задача інтелектуалізації. Задача інтелектуалізації є обов'язковою первостепенною для всіх стран, груп людей, народів і окремих людей, які хочуть бути першими. Ібо які мозги, таке місце ти і будеш займати, якщо ти будеш реально користуватися цими мозгами. Відкриття клубу «Руські шахи» – одна з направленостей краматорської інтелектуалізації. Ці шахи розвивають ігрові здібності і піднімають рівень мислення на нову висоту. Третій етап – школа «Новий універсум». Викладає в школі її засновник Олександр Малюта, доктор філософських наук. Найвисокий рівень – це якраз теоретична підготовка, коли збирається цілий клас людей, ціла група людей, ведуться інтелектуальні тренінги, марафони в виді циклів інформаційно насичених 10-часових циклів з інформаційним наповненням, рівним семестру. І от цей інтенсивний тренінг-марафон способствует интенсивной передаче нових знань. Аби розвивати Краматорськ в напрямку інтелектуалізації, необхідно направляти зусилля в декілька напрямків: розвивати фізичне здоров'я, патріотизм та інтелект. Ми працюємо одразу в трьох направленнях. Направлення здоров'я – це проведення фестивалів здоров'я, на яких ми показуємо альтернативу вредним привичкам, підтримка і допомога спортивним організаціям, спортивним секціям. В направлении «Духовность и патриотизм» мы восстанавливаем памятники нашей истории. Объявили конкурс и провели среди СМИ на лучшие публикации патриотического содержания о людях, прославляющих своим трудом наш город, нашу страну. И третье направление – это интеллектуализация. Трьох організацій – Центру громадянських ініціатив «Зірка Крама», клубу підприємців «Наша справа» і благодійного фонду «Русь» – достатньо для вирішення будь-яких проблем. Для Краматорська ці організації – рушійна сила, яка неодмінно відкриє місту горизонти для розвитку і втілення нових проєктів. Наші стратегічні ініціативи – це важливіший інтелектуальний інформаційний продукт, отриманий в результаті навчання в школі «Новий універсум». Вот так и родился проект «Интеллектуальный Краматорск». И мы делаем уверенные шаги по его реализации. Наш выбор осознан, осмыслен, мы уверенно идем вперед и вверх.